Продовжуємо вечірній інформаційний ефір на каналі АТР. Я Христина Стець, вітаю вас. Дякую, що ви до нас приєдналися. І впродовж наступних півгодини про економічну ситуацію в Україні, прогнози будемо говорити з гостем нашої студії. Це економічний експерт Ілля Несходовський, гість нашої студії. Пане Ілля, ще раз доброго вечора. Доброго. І дякую, що ви до нас прийшли. Я розпочну з того, що теза така прозвучала, що адміністрація президента не зацікавлена у співробітництві з МВФ. Шведсько-американський економіст Андерс Аслунд вважає, що до виборів президента, які відбудуться у 2019 році, МВФ чи Європейський Союз не дадуть Україні кредит. Про це він сказав в інтерв'ю «Економічній правді». Давайте фрагмент послухаємо. Курс залежить від співпраці України з Міжнародним валютним фондом. Очевидно, що адміністрація президента не зацікавлена в подальшому співробітництві з МВФ. І я б не очікував, що до виборів президента, які відбудуться в 2019 році, МВФ чи Європейський Союз дадуть Україні кредити. Через це гривня залишатиметься слабкою. Зараз обсяг міжнародних резервів України становить 18 мільярдів доларів, але через малий обсяг імпорту цих резервів недостатньо. Українська влада дбає про власне збагачення, а не про добробут населення. Майбутнє гривні залежить від довіри до влади. Якщо до керівництва країни немає довіри, то, скоріш за все, справи йтимуть не дуже добре. Важко сказати, наскільки погано, але катастрофи не буде. Пане Ілля, ви як економічний експерт, і я знаю про те, що ви частково теж читали це інтерв'ю. Як би ви безпосередньо порекомендували такі висловлювання і наскільки вони можуть бути показовими з точки зору економічного аналізу? Чи це більше, власне, в цій цитаті, в цьому висловлюванні більше політики, аніж економіки? Все ж таки політики більше, тому що влада українська однозначно зацікавлена у співробітниці МВФ. Питання лише тільки в реалізації тих вимог, які у нас підписані з Міжнародним валютним фондом і зазначені в меморандумі. Вони достатньо, скажімо, чітко зазначені, і неодноразово Міжнародний валютний фонд наголошував на виконання даних вимог. І я думаю, що все ж таки вони будуть виконані. Чим я можу погодитися про те, що є великий ризик того, або велика ймовірність того, що дійсно до початку 2019 року, якщо українська влада не буде виконувати ті вимоги, які прописані в меморандумі, то, скоріш всього, Міжнародний валютний фонд і Світовий банк не буде надавати фінансової допомоги для України, і це дійсно послаблює нашу ситуацію, послаблює курс гривні, який може зазнати достатньо суттєвого тиску з боку виплат, які нам необхідно зробити у 2018 році. Знаєте, я більш ніж впевнена, що більшість людей, які зараз нас дивляться, в них виникає просте запитання, на яке може насправді дуже складна бути відповідь. А що ж далі буде з курсом гривні? До чого готуватися? Ситуація є наступна. Багато хто прогнозував, бачивши, що в кінці грудня 2017 року у нас одразу поплив курс гривні по відношенню і до долара, і до євро. І цей курс достатньо для нашої валюти був негативний в контексті того, що наша валюта послаблювалася. Але це було пов'язано з двома чинниками. Щодо європейської валюти, зокрема євро, то це пов'язано з тим, що послаблювалася американська валюта по відношенню до євро. І якщо на початку 2017 року віддавали приблизно 1 до 1, тобто 1 долар коштував 1 євро, то вже в кінці 2017 року, на початку 2018 року за 1 євро віддавали майже 1,25 долара за євро. Тобто американська валюта внаслідок політики президента Трампа, вона послаблювалася. З приводу наших внутрішніх проблем, то в грудні місяці у нас, як завжди, здійснюються величезні виплати і з бюджету, і також щодо відшкодування ПДВ. Як наслідок, такі виплати, які здійснюються в кінці грудня, вони впливають на ринок. І це вплив на ринок, а також те, що у нас доволі таки специфічна наша структура експорту і імпорту, зокрема, наприклад, щодо експорту, то наші основні те, що ми продаємо, це аграрна продукція, а вона має сезонний характер. А з точки зору того, що ми купуємо, це у нас енергоносії, і в період зимового періоду попит на наші енергоносії збільшується, то відповідно тиск відбувався. Але після того, як уже зараз багато хто може спостерігати, що українська валюта посилюється. Разом з тим, в другій половині 2018 року дійсно можна очікувати послаблення української валюти, що пов'язано з одного боку з нашими об'єктивними чинниками внутрішньої
внутрішніми чинниками, те, що у нас буде відповідна необхідність цієї валюти. Ви знаєте, що це постійно збільшується тиск. Разом з тим, все ж таки, якщо ми будемо говорити про світову економіку, я очікую, що у 2018 році дійсно буде певний фактор, який будуть послаблювати інші валюти, країни, які знаходяться на стадії розвинутих, скажімо так, країн, що розвиваються. А як безпосередньо на цей процес може попливати, зокрема, інформація про те, що у 2018 році Україна повинна повернути МВФ 44 мільярда гривень? Тобто 44 мільярди – це не така значна сума. Тобто, якщо ми будемо переводити в валюту, це десь приблизно, тут не тільки, я думаю, що 44 мільярди – це тільки та сума, яку ми маємо виплатити до Міжнародного валютного фонду. Але якщо ми будемо рахувати загальні виплати, там сума більша, це біля 2 мільярдів доларів США. Але враховуючи дійсно стан наших золотовалютних резервів, які зараз знаходяться, як вже зазначили, на 18 мільярдів, ми можемо виплатити цю суму. Разом з тим, це дійсно буде тиснути на ситуацію на валютному ринку, якщо ми не будемо отримувати допомогу і транші від Міжнародного валютного фонду та інших від наших міжнародних донорів. Власне, запорукою успіху для того, аби продовжила Україна отримувати цю допомогу від Міжнародного валютного фонду, зокрема, це вже, як ми коротко про це здали, це є ці першочергові вимоги Міжнародного валютного фонду. І є дві ключових, це створення антикорупційного суду, і це, якщо говорити, узгодження цін на газ з ринковою, це відповідно означає підвищення цін на газ для населення. І якщо я не помиляюся, то ця вимога, вона вже була давно, зрештою, ви про це перед ефіром сказали. В меморандумі було прописано питання в тому, що необхідно, щоб ціна на газ для населення, вона з часом зрівнялася з ринковою ціною, як це, в принципі, відбувається в Європі, коли у нас дійсно в Європі ціна на газ, вона є в кореляції разом з ринковою ціною. А разом з тим, тут є певна ситуація, враховуючи те, що це далеко не ці дві ключові вимоги, лише тільки є. Просто, скажімо так, президент України у спілкуванні з директором Міжнародного валютного фонду Лагард, він зазначив, що він готовий піти на цю умову, на збільшення газу для населення. До речі, це дозволяє йому, те, що це дійсно прописано в меморандумі з Міжнародним валютним фондом, звалити всю відповідальність на Міжнародний валютний фонд. Разом з тим, вимоги Міжнародного валютного фонду заключаються не лише тільки в підвищенні ціни на газ. Зокрема, це стосується і проведення прозорої приватизації державних підприємств, це стосується і створення ринку землі, це стосується і, наприклад, створення служби фінансових розслідувань, це стосується і реформи Державної фіскальної служби, це стосується і багатьох інших питань, наприклад, захисту кредиторів і так далі. Тобто це далеко не лише тільки одне питання, яке необхідно вирішувати. Але це питання, яке щодо підвищення ціни на газ, яке фактично більше затрагує звичайне населення, ніж, наприклад, якісь крупні бізнесові структури. Саме тому на це йде президент, скажімо так, погоджуючи на ці вимоги. А щодо створення антикорупційного суду, тут не факт самого створення. Саме головна вимога, яка висувається, в тому числі Європейською спільнотою і Світовим банком, заключається в тому, що цей антикорупційний суд має бути незалежним від існуючих структур влади. Тобто він має абсолютно, скажімо так, без жодного впливу розглядати справу про корупцію. Тому що дійсно міжнародна спільнота спостерігає, що порушуються кримінальні справи, ловиться на хабарі, починається розслідування, передається в суд, і суд вирішує відпустити дану людину. Це, звичайно, міжнародній спільноті не подобається, і, звичайно, вони з цього приводу висловлюють свої незадоволення і вимогу створення інституції, яка би вирішила дану проблему. Власне, ці вимоги створення антикорупційного суду і підвищення ціни на газ для населення – це одні з вимог, але так виглядає, що це є перші для виконання. Тобто, принаймні, треба... З точки зору нашої влади. Так, щось почати. А якщо говорити про земельну реформу, зокрема, про яку ви згадали, знову ж таки, відкритий ринок землі в Україні, це теж, знову ж таки, є одна з вимог Міжнародного валютного фонду, але буквально нещодавно парламент продовжив дію мораторію. Якщо аналізувати дії влади, готовність, то коли можна прогнозувати, що справді в Україні з'явиться відкритий ринок землі і відбудеться ця земельна реформа? І, зрештою, чи є колосальні
колосальна кричуща потреба в цьому? Бо зрештою селяни про це говорять, що справді потреба є, і це Які треба робити. селяни? Ну, тут я би з вами посперечався, тому що це зазвичай голос тих, хто орендує у цих селян землю за безцінь. Чому? Тому що відсутність ринку землі дозволяє абсолютно за просто смішні кошти, на відміну від Європейського Союзу, де орендується в рази більше земля, орендувати за копійки і отримувати надприбутки. Аграрні лобі має достатньо сильний вплив на парламент, і тому вони фактично і створюють ці вимоги щодо продовження мораторію. Коли буде подолано вето, то тут питання залишається відкритим, тому що лобі потужне, створюється необхідний інформаційний привід, інформаційне, скажімо так, суспільстві, що нібито селяни не задоволені, але це в інтересах селян. І я кажу про те, що селяни, безпосередньо навіть люди, в мене є багато знайомих і родичів, людей, які живуть в селі. Вони розуміють причину. Ви Вони розумієте, говорять це про не відкритий, навпаки, про відкритий ринок землі, Так. аби скасувати цей мораторій. Власне, що ви мене правильно зрозуміли. Так, вони зацікавлені в тому, щоб дійсно ринок землі був, тому що вас же не примушують продавати, але коли є відкритий ринок землі, вам не потрібно домовлятися і платити хабарі для того, щоб через якісь тіньові схеми продавати свою землю. Вона буде об'єктивно оцінена і вона буде вам приносити реальний прибуток. Ну, тобто тут є ситуація наступна. Але це знову ж таки не остання вимога Міжнародного валютного фонду, просто враховуючи те, що дійсно уряд України за останній рік все більше не виконує своїх вимог, тобто він може похвалитися лише тільки пенсійною реформою, яка була узгоджена з Міжнародним валютним фондом, а також з реформою прийняття певних законодавчих змін, але далеко ще не реформою в сфері освіти і в сфері охорони здоров'я, але як такових реформ не відбувається. Тобто блокується і робота НАЗК, який має аналізувати і відповідно боротися з корупцією шляхом аналізу ситуації з поданими деклараціями, так і блокується антикорупційний суд, який би вирішував питання щодо корупції в вищих ешелонах влади. І знову ж таки, ще я хочу зацитувати буквально одну заяву від Міжнародного валютного фонду про те, що українцям ще рано піднімати зарплати. Йдеться безпосередньо про обіцянку і президента, і прем'єр-міністра підняти мінімальну зарплату до 4100, якщо я не помиляюся, та про те, що у влади України велика спокуса дуже швидко збільшити зарплату, але це буде погано відбуватися на зростанні економіки. Про це повідомив, заявив представник МВФ в Україні Йоста Люнгман, передає Уніан. Знову ж таки, бачимо намагання влади покращити ставлення електорату, бо і вибори наближаються, дати людям більше грошей, але знову ж таки маємо ще одне застереження. Це не питання більше застереження. грошей. Щодо 4100 гривень, то це питання більше наповнення пенсійного фонду. Тобто, коли збільшиться мінімальна заробітна плата і середня заробітна плата в цілому країну збільшиться, це дозволяє більше наповнити пенсійний фонд, що в принципі є підготовкою до проведення другого етапу пенсійної реформи, а саме перерахунку розміру пенсій, і враховуючи те, що середня заробітна плата внаслідок підвищення мінімальної заробітної плати вона зросла більше ніж 2 рази, я маю на увазі в номінальному, а не в реальному вимірі, то це звичайно позитивно впливає на електорат, тому що перед виборами, коли вона отримує 2 рази більше пенсій, то, звичайно, вони будуть зацікавлені в тому, але, скажімо так, заохочені в тому, щоб підтримати існуючу владу. Тому є така ситуація. З приводу того, чому Міжнародний валютний фонд заявляє про це, тому що це є об'єктивно. Нема підстав на даний момент збільшувати мінімальну заробітну плату, на відміну від попереднього року, в темпами більшими, ніж на індекс інфляції зростання економіки. А зараз 4100 – це явно набагато більше, ніж темпи зростання економіки, і набагато більше, ніж індекс інфляції, який передбачається в тому числі і Національним банком, і урядом. Тому цей крок бачиться як популістичний крок. Тому Міжнародний валютний фонд виступає проти даного кроку, враховуючи те, що в багатьох, скажімо так, регіонах України заробітна плата на сьогоднішній день знаходиться дійсно об'єктивно на рівні мінімальному, то на 4100 це, звичайно, є завищеним показником і може призвести до зростання тіньової економіки. І, власне, в цьому контексті підняття мінімальної зарплати існує думка така, і, зокрема, дехто з європейських партнерів теж її озвучує, про те, що насправді, тобто я розумію, була вимога
вимога МВФ щодо підняття ціни на газ, тобто прирівняння, скажімо, її до ринкової. Але дехто говорить про те, що насправді цього можна було б уникнути, якби не відбулося нещодавно, щодо Нового року, чергове підняття мінімальної зарплати, і за рахунок цього певна дірка утворилася в бюджеті. Дірка однозначно не відбулася. Чому? Тому що підняття мінімальної заробітної плати призвело до зростання надходжень від податку на доходи фізичних осіб, зростання єдиного соціального внеску до пенсійного фонду. Тому я би в жодному випадку з цими твердженнями не погоджувався. Мінімальна заробітна плата мала фіскальний ефект, і в жодному випадку дирка не утворювалася. Якщо ми будемо говорити про дирку в пенсійному фонді, або, скажімо так, той дефіцит, який покривається за рахунок державного бюджету, то це в основному від того, що, якщо ми будемо говорити, це зниження єдиного соціального внеску, але це якраз було і позитивним моментом, що це вивело економіку з тіні, тобто дали можливість тим людям, які офіційно хочуть сплачувати заробітну плату, сплачувати, тому що ми були в п'ятірці країн з найбільшим навантаженням на заробітну плату. Це з одного боку, а з іншого боку, це також, вибачте, роздуті виплати, соціальні виплати населенню України. Тому це в жодному випадку підняття мінімальної заробітної плати не створювало дирку ні в пенсійному фонду, ні в державному бюджету, а навпаки сприяло наповненню його. Додам інформації про те, що у Нацбанку прогнозують збільшення дефіциту державного бюджету до 2,4% ВВП. Видатки з держбюджету зростатимуть швидше, ніж доходи. Це зумовить розширення дефіциту ВВП порівняно з показниками 2017 року. Про це йдеться у січневому інфляційному звіті Нацбанку. З допомогою цієї інформації переходимо до справи Національного банку України і беручи безпосередньо цей показник. Чи можна зараз говорити про те, які справи, наскільки вони в запущеному вигляді і запущеному стані справи в Національному банку України, в зв'язку з тим, що пані Гонтарєва, вона вже 9-й місяць, начебто, у відпустці. Можливо, в понеділок відбудеться її звіт у Верховній Раді, і одразу ж, можливо, не в понеділок, а з понеділка цього пленарного тижня, і одразу ж на цьому тижні, можливо, парламент проголосує за нового очільника Національного банку. Це вирішить безпосередньо ці проблеми, які стосуються Національного банку, курсу гривні, або принаймні на щось вплине, коли з'явиться офіційний керівник НБУ? Ні, то, що з'явиться офіційний керівник НБУ, Міжнародний валютний фонд прямо говорить про дану проблему. Він не знає, з ким говорити. Тобто на сьогоднішній день виконуючий обов'язку Національного банку їх не задовольняє. Це людина, скажімо так, з обмеженими повноваженнями і з обмеженою відповідальністю. Міжнародному валютному фонду, щоб надавати кредити і транші, їм необхідно знати, з ким говорити, і що ця людина, з ким вони говорять, будуть нести відповідальність за ті слова, які вони здійснюють. Тому їм дуже необхідно, щоб очолював Національний банк конкретна людина з відповідними повноваженнями. Це з одного боку. З приводу проблем Національного банку. Ви розумієте, у нас вони зробили акцент на інфляційному тагетуванні. Але об'єктивна інфляція буде продовжуватися. Чому? Тому що, відкриваючи українські ринки, виходячи на європейські ринки, наші ціни будуть прагнути до узгодження з європейськими цінами. І, відповідно, в тому числі і наші заробітні плати, вони зростають не стільки від зростання економіки, скільки вони не відповідають, скажімо так, загально найближчих сусідів того рівню заробітної плати, який є. І Національний банк, яка його є необхідність, дійсно, от що я можу, скажімо так, сказати в його позитив, що останнє рішення щодо підняття облікової ставки, воно є об'єктивним. Тому що індекс інфляції за 2017 рік, він значно перевищує того, що прогнозувалося Національним банком. Тут можна сперечатися про ті причини, про які зазначає Національний банк. Він чомусь робить акцент на зростання дійсно мінімальної заробітної плати і не звертає увагу, що в тому звіті статистики, які показують, за рахунок яких факторів зросла у нас інфляція, то основними факторами це є зростання електроенергії, зростання вартості опалення, зростання вартості комунальних послуг на утримання житла тощо. Це основні фактори, які вплинули на сьогоднішній день на зростання інфляції. Щодо інших факторів, зокрема, наприклад, молока
і м'яса, то ці фактори пов'язані з тим, що, по-перше, у нас змінилася система відшкодування ПДВ, у нас змінилася система оподаткування фактично сільськогосподарської галузі з одного боку, а з іншого боку, ці галузі отримали можливість виходити на європейський ринок. І враховуючи те, що обсяг виробленої продукції в Україні є обмежений, а обсяг європейського ринку достатньо відкритий, то відповідно ці галузі намагаються привести у відповідність ту ціну, яка у нас була всередині країни, до європейських цін. Це, звичайно, для наших українців це, звичайно, негативний фактор, тому що це призводить до того, що фактично курятина, вона коштує стільки ж, скільки і свинина. Це не відповідає тим витратам, які несуться на те, щоб утримувати дані господарства. І Національний банк на це не може впливати, але він має чесно говорити про ті фактори, які впливають безпосередньо на інфляцію і розставляти їх правильно, а не в угоду певних політичних інтересів. Зрештою, вже є кандидатура очільника Національного банку, це Яків Смолій, який зараз є виконувачем обов'язків відомства. Чи, наскільки ви знаєте його як професіонала? Це технократ. Якщо ми будемо говорити на відміну від Гонтарева, вона інвестиційна банкір і можна ще назвати так званим кризис-менеджером. Хто такий по кризис-менеджеру? Та людина, яка абсолютно безжалісно починає виводити токсичні активи з ринка. І вона це зробила. І можна сказати, враховуючи те, що на 2018 рік дійсно велике очікування кризової ситуації не тільки в Україні, а й в світі, то виведення тих токсичних або, скажімо, банків, які фактично були тягарем для банківської системи України, воно є певним позитивом. Тобто, іншими словами, банківська система на сьогоднішній день є більш здорова, ніж, наприклад, вона була в 2013 році. Разом з тим, якщо ми порівнювати керування, її час уже все, пройшов. Вона свою функцію виконала. Виконала, наскільки добре чи погано, це дійсно, такі можна оцінювати. Тобто деякі речі вони зробили достатньо, скажімо так, агресивно, що і призвело до незадоволення і споживачів, тобто тих, хто отримав кредити, тощо. Тобто багато населення висловилось проти неї, в тому числі і підприємства, які втратили кошти, які знаходилися в збанкрутілих банках. Разом з тим, Смолій якраз ця людина, технократ, який не має політичних амбіцій, не є достатньо активний в полі інформаційному, тому він буде просто виконувати свої функції, і це певним чином заспокоїть банківську систему України. А наскільки, на вашу думку, важливий, не знаю в якому контексті, але важливий цей звіт, який прогнозується на наступний тиждень, безпосередньо звіт Валерії Гонтаревої, і вона вже повідомила про те, що вона готова прийти до Верховної Ради і прозвітувати. Зрештою, пам'ятаємо, останнього разу депутати, як вона сама сказала, не дали їй, в неї було 14 сторінок цього звіту, і ледь до другої, скажімо, вона дійшла. А так буде, в принципі, очікується і другий раз, тому що багато тих, хто зараз знаходиться в парламенті, це якраз ті власники збанкрутілих банків, або точніше ті банки, з яких вони виводили свої капітали, і ці потоки, які, відповідно, вони забирали у населення і потім переводили на свої підприємства, вони були припинені. І вони не задоволені даним процесом. Тому тут буде фактично політична розборка і намагання отримати максимум політичних дивідендів від того, щоб покритикувати людину, яка має максимальний негативний імідж у населення України. Тому що дійсно банки скорочувалися, деякі втратили свої вкладення, і тому вони будуть критикувати навіть не стільки для того, щоб встановити істину, а для того, щоб отримати перед виборами максимум політичних дивідендів. І тому, чи буде цей звіт, я, чесно кажучи, сумніваюсь, тому що дійсно, чи потрібно фактично людині, яка не виконує обов'язки голови Національного банку, зараз отримувати ще більше негативний імідж. Але якщо це відбудеться, то воно буде це саме в такому форматі. Ми потім ще тиждень будемо обговорювати, хто був правий, хто був неправий. В жодному випадку до економіки і до об'єктивної оцінки ситуації це не буде мати відношення. Я таку ремарку хочу додати. Ви говорите про негативний імідж Гонтаревої в українському суспільстві, зокрема в українському народу. Від багатьох експертів я чула про те, що, говорячи про Захід, наші західні партнери, і на Заході в неї дуже хороший імідж. І тут треба шукати золоту середину. Я
вам дякую. Дякую. Дякую за те, що ви прийшли до нас до студії. Дякую за цю розмову. Ілляна Сходовський, економічний експерт, був гостем нашої студії. Я дякую, що ви були з нами під час цієї розмови. Прощаюся на сьогодні з вами, але ви надалі залишайтеся за ТР.